Ну, я би взагалі його виводив з 20-го року, тому що нічим засадничим, напевно, цей рік не увінчається, а він за собою тягне весь цей шлейф, який породжений 20-м роком. І ви мене запитуєте про якийсь початок року, а в мене все так змістилося, тому що я якось навіть на календар не дивлюся, чесне слово, там січень, локдауни. Людина в шлемі. Шлем йому пасує. Він нічого не буде чути в цьому році, тому всі видатні прибічники, адепти Зеленського, забудьте про свої протести. Людина, коли в шлемі на швидкості, як правило, нічого не чує навколо. Тому це є метафорою, і, напевно, для мене буде позначений цей рік, тому що ми, я пам'ятаю, минулого року в цій студії починали говорити про паростки соціальних протестів. Я тоді наголошував на незвичності ситуації, тому що дійсно всі наші досі протести були, як правило, дуже ціннісні і дуже гуманітарні, дуже концептуальні. Це були протести, власне, з дуже глибокою основою, філософією. У нас ніколи не було, власне, таких соціальних, навіть побутових протестів. Тому всі ці кволі спроби, ми там про локдаун ще поговоримо, кволі спроби достукатися до людини, яка своїм існуванням, мені здається, покликана уневажити і принизити взагалі такий інститут, як президентство, безвідносно до прізвища. Своїм антиприкладом давати, власне, антиприклади, як треба наплювательськи ставитися до закону, гарантом якого він є, як можна легко насміхатися з тих норм, які він підписує для решти суспільства, але тільки не для себе. Ну, про що можна говорити політичною мовою з такими персонажами? Він в шлемі, я повторюю. У нього все добре, він повністю захищений від якогось непривабливого для себе аудіо. Тому я дуже спокійно ставлюся. 21-й рік буде ще одним роком регресу, деградації, і нам просто треба бути до цього морально готовими. Боже, я то сидів так тривалий час, я все слухав, аналізував. Ми країна третього світу. Це треба розуміти з найбіднішим населенням і найбільшою кількістю найбагатших людей в відсотковому відношенню до валового національного продукту, до бюджету середньої статистичної сім'ї і так далі. Тому, на превеликий жаль, від цього треба відштовхуватись. Ми так себе поводимо. І це є глибока психологічна проблема України. Це оця третьосвітність, неуміння і небажання качати права у своїй власній країні, коли абсолютно очевидними є і наруга, і масштаби здирництва, і навіть неприховане грабіжництво. Тому, коли ми говоримо про цю ситуацію, пан Кучеренко розказує про 3% Нафтогазу. А я тут собі, знаєте, згадав, а то часом не той Нафтогаз, де керівник, одна людина, бере готівкою річну премію у розмірі 700 мільйонів гривень, що відповідає бюджету одного 100-тисячного міста на рік. А це бере одна людина, тільки тому, що вона перебуває на посаді. А тепер, коли ми дивимося на цей рік, очікуваний дохід цього пана від Нафтогазу буде 320-340 мільйонів особисто взяти грошей. Якщо ви поділите на кількість робочих днів, то це буде по мільйону в день. Тобто прийшла собі людина в 9-й ранку на роботу, попрацювала в поті чола на України при 3%, так? Попрацювала, пішла ввечері і мільйон зарплати в день заробила. Я хочу, щоб кожна людина, яка нас чує, яка нас бачить, що вона не думала, що то є якийсь прикол з коміксів. Це є абсолютно реальні доходи з 7-ма, з 8-ма нулями топ-чиновників тільки за рахунок перебування на посаді. Тому вся ця ситуація енергетична, ну, я не є фахівець у плані, не буду, кажу, себе там його вдавати, але це ж абсолютно очевидно, що в нас оці монополії, не зруйновані монополії жодною владою з початку заснування нашої країни, вони і є основою отого невирішеного питання про тарифний терор, який у вас тут є
на студії на плазмах, як заголовок нашої програми. І це насправді абсолютно нічого не поміняється. По великому рахунку треба це розуміти, що їм все абсолютно влаштовує. Я дуже часто нашу владу, ну я кілька разів це сказав, але повторю це ще раз. Він не імпотент. Він саботажник. Це дві великі серйозні різниці. Імпотент просто не може. А цей свідомо не хоче нічого робити, бути президентом. Він не є імпотент, тому що він не вміє, він не дурачок. І оцей ліміт, ви запитували про зміну влади. Ліміт 19-20 року ще вичерпував оцю інерцію довіри до нього, як до людини новачка, це не назва тої... Як до новачка, дилетанта, аматора, коміка, клоуна, який прийшов і щось раптом зрозумів, що це велика державна махіна, я не доганяю. Він не дурачок. Це людина, яка свідомо все розуміє, все бачить. Я більш ніж певний, з великого крадівництва в долях, а це є безпрецедентний відкат, який навіть собі не дозволяли попередники при їхній любові до грошей. Вони на всьому навчилися заробляти. Тому, коли ми купляємо вакцину по 18 доларів, а згідно з розслідуваннями, інші країни Європи багатші купляють за 3, то ви собі можете плюс-мінус подумати, яку маржу любителі великого крадівництва будуть закладати навіть гіпотетичне вакцинування, яке я там навіть боюся загадувати, коли воно буде. Я думаю, 30-40% вони собі зароблять. Тому що в них такий є прецедент з масками вже рівно рік тому, коли почалася та біда, виявилося, що на великі діячі по охороні здоров'я в парламенті в Китаї попродали маски на мільйони гривень, тоді, коли люди не ходили по аптеках і не могли собі їх купити. Тому це люди без честі, без совісті. Це є люди абсолютно відірвані від того всього, в чому ми живемо. І це можна назвати, в принципі, терміном компрадори. Розумієте? Компрадори – це такі місцеві ділки, які є посередниками між своєю країною, між своїм ринком і чужим інтересом. Отакі компрадори, які просто виступають як посередник між тою убогою країною, телячих людей, які будуть дороги, яких там перекривати, я зараз про це ще скажу, і чужим інтересом, і цим чужим інтересом є, власне, олігархи, які не є українськими. Тому що це ж треба так не любити свою країну, як Ахметов, щоб, умовно кажучи, в Словаччину чи в Угорщину продавати електроенергію навіть дешевше, ніж на власний національний ринок, чи він показує, на кому він буде заробляти, так? Так, власне, оце компрадорство, воно закінчиться тим, що оця відірваність від внутрішнього якогось, ну, все-таки, навіть не порядку денного, а просто якихось елементарних, навіть систем координат справедливості і так далі, буде настільки, якби, руйнуватися, що, я думаю, ми, в принципі, на порозі абсолютно, ну, скажімо так, це вже буде діджиталізація найвищого рівня. Де вони себе відсічуть, я маю на увазі каста влади з великим крадівництвом, з бюджетами, збільшеним бюджетом для своїх видатків там в рази і рази, вони просто себе настільки відсічуть від цього суспільства, що той шлем, той шолом, з якого ми розпочинали, вони просто одягнуть на всю зелену владу і будуть там перебувати доти, доки їх будуть тримати. І це питання до суспільства. Тому що оці протестні, так звані тарифні якісь там мітинги, то є кура в нас. Я навіть дивитись на то не хочу. Що ви, ідіоти, якісь там ходите по якихось переходах дорогу перекривати? А вам слабо сходити на Банкову? А то не ви часом, зелебобіки дурноваті, обрали голого, нульового популіста за голі нульові обіцянки? Так коли, я завжди кажу це, коли гадати цій країні було кому, а виправляти це кому тепер доведеться? Тому, будь ласка, не ходіть по вулицях собі там, не створюйте проблеми для водіїв, в'йо свої, як то кажуть, манатки і на Банкову. Тому що ви привели голого популіста, ви показували відосик оцей з Гончаруком. Та? Я думав, що ви інший покажете. Тіло спітніле,
Ну, воно в ролі президента. Бігало на велодоріжці. Ну, це було ще в ті часи, коли він ще так не розкабанів, ще міг бігати. Воно бігало на велодоріжці і в кінці 2019 року зробило публічний відосик, який теж дуже популярний, можете там редакторам дати завдання, хай знайдуть, де він обіцяє, що ми знайшли рішення, і на 2020 рік, на зиму 2020 року, тепло буде зменшено в два рази. Це сказав не хлоп з Краківського базару, і навіть не з ринку Шувар, при всій повазі до нього. Це сказав президент країни з монобільшістю у парламенті, зі своїм урядом і з абсолютно повнотою влади. Тепер питання. Вже на дворі 2021 рік. Ну і де, шановні друзі, ваше тепло два рази менше? То от тепер треба включати логіку і елементарну свою внутрішню громадянську політичну відповідальність. Ті люди, які привели до влади цього популіста, люди, які привели до влади оцього саботажника, неімпотента, наголошую, якраз ви тепер повинні, шановні, включатися, брати на себе відповідальність і, скажу прямо, скидати його туди, звідки взяли. Клоуни повинні вертатися в цирк. Звідки взяли, туди й поставте, будь ласка. Тому що ця країна до кінця його каденції не доклигає. Вона буде зі спутниками, вона буде без української незалежності, вона буде позбавлена абсолютних європейських шансів, бодай примарних, і це вже буде країна третього світу, абсолютно загелітимізована, от в центрі Європи, до чого я, ну, дуже би не хотів дожити. Які посили до переходу на українську мову спрацює? Що ви вважаєте? То стільки, в мене стільки в голові, як в тому не втонути, тому що про це постійно думається, говориться. І... Почну здалеку. Можна? Це дійсно закон атакований. Атакований російськими силами, і зрозуміло чому. Тому що на них спрацьовує оце поняття статус-кво, яким постійно зловживали всі українські політики, якраз в мовній темі. Ніхто не брав на себе політичної хоробрості, якщо хочете, сміливості, просто політичного чину, нарешті поставити це питання руба і не загортати папірці, і навпаки не заглажувати ці гострі кути. Цей закон атакований українськими, проукраїнськими патріотами, які відчувають, що він є слабкий, компромісний, недієвий. Я належу до другої частини. Ми не є п'ята колона. Нам не платять гроші за те, щоб ми критикували у своїй власній державі недосконалі закони, які нас не захищають. І я абсолютно солідарний тут з тим, що сказала пані Лариса Ніцой. Треба просто об'єктивно це говорити. Тому ви від мене не отримуєте запитання, що відбудеться 17 січня. Навряд чи я, чи ви прокинемося в країні, де буде кому виконувати. Тому що коли я назвав його саботажником, він є президентом таких самих саботажників у мільйонних кількостях по всій країні. І ми повинні розуміти, що яку би ви Фількіну грамоту не проголосили, дуже компромісну, вилизану, неактивну і навіть не радикальну, що час вимагає, ця Фількіна грамота такою і залишиться. Тому що у нас дуже багато, що гарно може бути написано, а толку з того ніяк. Розумієте, воно впирається все в відчуття оцього простору. Ми дуже часто мислимо категоріями не простору, а території. Трагедія моєї країни для мене особисто в мовному питанні. Я розумію, наскільки це покусана країна, наскільки вона є жертвою оцієї, ну, просто 300-літньої історії викорінення рідної мови і так далі, русифікації. Це було насильницький процес. От як нас русифікували, так само треба дерусифіковувати. Я стверджую, що дерусифікація повинна відбуватися агресивний, некомпромісний, ультимативний і дискримінаційний спосіб. До них інакше не доходять. Я дуже часто чую в своїй країні пояснення людей,
яким дійсно 30 років забракувало життя в своїй власній державі з єдиною державною мовою, щоб два слова зліпити мовою країни, в якій ти живеш. Я дуже часто чую посилання на купу хартій регіональних мов, на купу міжнародних рамкових конвенцій і так далі. Шановні друзі, я в жодній міжнародній рамковій конвенції не знайшов права людини ігнорувати державну мову в своїй країні. Такого немає нігде. Усі рамкові угоди, усі рамкові конвенції, звичайно, заохочують рідну мову, мови нацменшин і так далі, так далі. Але нігде не написано бути ідіотом і дебілом і ігнорувати державну мову в своїй країні, громадянином якої ти є. Такого нема нігде. Тому з позиції всіх отих одномовних людей, які, напевно, мають розумові відхилення, тому що тільки розумово нездорова людина може взагалі якось не попадати взагалі в мовне середовище своєї країни, я на це абсолютно не зважав. Я вважаю, що держава і так у вигляді всіх влад, включно з попередньою, занадто потакала і занадто загравала з цим небажанням частини власного населення приставати до українського світу. Пан уповноважений омбудсмен згадував Естонію. Дуже прекрасний приклад. У всіх країнах світу, в тому числі і вище згаданих, існують принципи дискримінації. Дискримінується громадянин за незнання державної мови. Громадянин, який не знає державної мови, дискримінований в частині «не може бути обраним», дискримінується в частині «не може обіймати державну посаду», дискримінується в частині «не може працювати в правоохоронних органах» і так далі, і так далі. Держава виставляє умови до громадянина. Не можеш – живи, працюй, заробляй гроші, але без певного набору прав, що має мати обов'язково громадянин повноцінний своєї країни. Тому ми з такої позиції теж можемо і нарешті повинні це робити. Я не дарма говорив про простір. Трагедія моєї країни в тому, що територія України не накрита українським простором. І, власне, оскільки у нас ще є великий зазор для роботи, нам потрібно заходити на зумисно русифіковану територію. Я тому є прихильником експансивної моделі держави. І тому, коли ми говоримо про цей закон, він не дає цього інструменту. Він не має жодного сенсу в точковому своєму застосуванні без масштабної, комплексної, агресивної, наголошую, дуже принципової державної політики по насаджуванні, і не треба боятися цього слова, як би там пізніше на Russia Today, пізніше це не вирізали з контексту, по насаджуванні певних вимог щодо знання і послуговування державною мовою. Тому мені здається, що ми впираємося от в це, власне, знаєте, таке от ялове небажання нарешті заявити право першості на свою країну. Ми є гості, україномовні українці, є гості на третині території, які будуть ще вимагати себе обслуговувати на 30-му році незалежності, ходити писати скарги, ходити по судах, що це перетворено. Звичайно, це ми зараз говоримо про утопію, тому в мене дуже є скромні очікування від того закону. Він не буде працювати. Він буде працювати лише тоді, коли такі от ненормальні, чокнуті будуть ходити, скарги писати. Нормальна людина буде скарги вам писати? Ну, відгавкається і піде. Ну, ви розумієте, що ми ж не можемо суспільство втягнути у цю якусь, ну, просто, навіть не хочу сказати, що це буде виглядати. Я закінчу свій виступ, якщо так його можна назвати навіть виступом, посиланням на просту істину, власне, з закордонного досвіду. Ті країни, які не привчають свого громадянина відповідати вимозі кваліфікованого громадянства, програють, стають третьосортними і третьосвітніми. Ми є на цьому шляху. Якщо ми своїх власних громадян не будемо підтягувати, не будемо не просити, а змушувати
ультимативно від імені держави примикати до українського світу, ми того українського світу ніколи методом мовляння мати не будемо. Тому треба просто поміняти повністю свою технологію. З мотиву, з позиції такої дуже плакальної і прохальної, треба зайняти позицію агресивну. Цей закон нам це не дає, але зараз це все буде триматися лише на чокнутих, ненормальних, дискримінованих, україномовних українцях, які мають нарешті зрозуміти, що, ну, вибачте, крім них, ніхто не зробить їм комфортне життя. Той закон в тому числі.